12 травня 2024 року у місті Заводському поховали 35-річного Ігоря Дамріна, який боронив Україну від російських загарбників. У Лохвиці традиційно люди створили живий коридор від моргу і до виїзду в бік Заводського. У Заводському героя зустріли живим коридором на шляху до церкви масиву Бресії. Поховання солдата Національної гвардії України провели гвардійці. Приїхали бойові побратими, приїхав військовий капелан Національної гвардії, а разом із ним вів службу отець Михайло Горожинський. Грав військовий духовий оркестр гвардійців. У Ігоря ж залишилися дружина, сестра і бабуся.